тубус для перевозу пороху для зброї. Так. Все, пороху нема, тубус пустий, він герметично закривається. Поворачуємо. Унікальний лот із підписом парамедика полку «Азов» придбала Олена Матушевська. Жінка запропонувала за тубус 14 тисяч гривень. Благодійний онлайн-аукціон волонтери оголосили 5 січня. Як зазначає Олена, не одразу дізналася, що лот дістався саме їй, адже його спочатку виграв інший учасник. Спочатку долучився до аукціону мій чоловік. Я цього не знала. У нього пропав зв'язок, і до мене дійшло смс, що він взяв участь у аукціоні, і мені треба було долучитися і щось думати, ми виграємо чи не виграємо. Я написала своє смс, свою цифру. Виключили світло. В мене немає зв'язку. До мене не може дотелефонуватися, дзвонитися Ілля. Він щось мені пише, я не розумію, я знала, що я вже не виграла. Це в першу чергу допомога нашим воїнам. Ми вже долучались до інших зборів, до інших донатів, ми збирали на автівки, на скору мобільну допомогу. Організаторами благодійного аукціону виступив штаб волонтерів Южницької ТГ. Зі слів Іллі, придбати воєнний лот для допомоги нашій армії побажали більше десятка людей. В результаті вартість лоту становить 28 тисяч 500 гривень. Ми дуже задоволені, бо та людина, яка виграла, власне, вона зробила ставку 14 тисяч 500 гривень, це Євген. Він скинув нам донат. Ну, вже коли ми об'явили, що він виграв, він скинув нам донат рівно на гривню менше, ніж ту суму, яку він зробив. Власне, ну, ми все одно вважали його переможцем. На що він сказав, що ні, типу, я на одну гривню менше спеціально скинув. Це буде просто донат на ЗСУ, на ці тепловізори, що ми зараз збираємо. А сам лот дістається наступному учаснику. Той, хто зробив наступну ставку, це була ставка 14 тисяч гривень, якраз Олена. От, ну, не проблема. Ми об'явили переможцем Олену, і власне вони теж заплатили цю суму, зробили донат, і ми передали. Загалом ми отримали 28,5 тисяч гривень за лот. Тубус від порохового заряду для аукціону був наданий від колективу Южницького телебачення. З цієї ініціативи волонтери провели благодійні торги. Виручені кошти підуть на закупівлю двох тепловізорів для військових з підрозділу 28-ї бригади, які зараз воюють на Бахмутському напрямку. Сам лот, він у нас на студії знаходився кілька місяців. Нам його привіз з фронту, тоді з Херсонського напрямку, наш колега. І він у нас, ну, так лежав. Я зателефонувала у роту, де служив мій чоловік, і для того, щоб дізнатися, що йому потрібно. От. І коли вони сказали про те, що їм потрібні прилади нічного бачення або тепловізори, і пояснили чому, що у зв'язку з тим, що там на Бахмутському напрямку йдуть дуже жорстокі бої, і вони втрачають людей і також втрачають техніку. І в одному з таких боїв, якраз там, де загинув мій чоловік, вони, крім того, коли виходили звідти з Озарянівки, вони фактично все своє майно залишили там. І у них було 4 тепловізора. Коли вони виходили, у них виявився лише один, і той поламаний. Тому я так вирішила, що цей прилад, цей тубус, який у нас на студії, він має піти на користь для того, щоб допомогти нашим бійцям, які зараз боронять нашу землю. Коли цей матеріал готувався до ефіру, стало відомо, що збір на тепловізори закрито. Волонтерам вдалося зібрати 100 тисяч гривень за 5 днів.
Ажіотаж серед місцевих мешканців та переселенців викликало чергове повідомлення про фінансову гуманітарну допомогу. Люди утворили чергу в пункті реєстрації. Списки вели представники фонду «Карітас». Усі ці люди відреагували на повідомлення про можливість отримати виплату, яке заздалегідь розійшлось місцевими пабліками. Було в СМІ нам повідомлення, потім з нашого територіального соццентру мені подзвонили вчора, щоб я прийшла, от ми прийшли. Оформлялась грошова допомога. Сказали 200 на одного члена родини, де є інвалід. Цього разу проект «Карітас» в Южному передбачає одноразову грошову допомогу у вигляді 6600 гривень. Кількість учасників обмежена. Наразі ми приїхали з проектом по грошовій допомозі. Це одноразова грошова допомога для переселенців і частково для місцевих з особливо важких ситуацій. Тобто це люди з першої, другої групи інвалідності та важкими хворобами. На жаль, для місцевих дуже обмежена кількість грантів є наразі. Для ВПО, по суті, теж. І навіть для переселенців ми, на жаль, не можемо допомогти всім. Ми реєструємо людей з багатодітних родин, з дітьми до 2 років або вагітними жінками, самотніх пенсіонерів, інвалідів, а також людей з важкими хворобами. Зареєструватись на грошову підтримку змогли не всі. Більша частина тих, хто зібрався, були вимушені повернутися додому ні з чим. Було в сітях, було в Інстаграм, було везде. В Южному було напечатано. Все. Ви прийшли і вам сказали, що не положено? Так, да, ми вистояли в очередь, сказали, ні, не положено, тільки інвалідам першої групи. Інвалідам другої групи будуть наступний раз давати. Процес реєстрації намагались впорядкувати працівники міськради. Як пізніше пояснили організатори, 70 людей з найбільш тяжкими життєвими умовами про реєстрацію напередодні були повідомлені телефоном. Інші бажаючі, які теж нібито підпадають під категорію виплат, будуть вимушені чекати інших проєктів. Благодійна організація саме для місцевих нам повідомила, що надасть допомогу 70 виплат, не більше, 70 виплат. І для того, щоб якось врегулювати цю ситуацію, ми з соціальної нашої служби обзвонили найвразливішу категорію, тобто вибрали, зробили виборку щодо доходів, важкості захворювання і обзвонили для того, щоб люди могли прийти зареєструватися. Але крім цих людей прийшло ще багато інших, прийшло багато внутрішньопереміщених людей і трохи виникають непорозуміння. Я дуже сподіваюся, що люди зрозуміють, що більше, ніж зможе «Карітас», вони не дадуть допомоги. І дуже багато у нас внутрішньопереміщених, тому саме з цією метою була обмежена кількість виплат для місцевого населення. Міська рада і виконком Южинської міської ради до цього мають тільки інформаційне відношення, тобто ми допомагаємо виключно місцем реєстрації і оголошенням в каналах. Співробітники проєкту «Карітас» продовжуватимуть роботу в Южному 11 та 12 січня. Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВМІФ Южне. Підписуйтесь на канали Южинського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації. Волонтерський рух виник в Южному з перших днів ворожого нападу на Україну. Тоді взаємодопомогу організували на різноманітних соціальних напрямках. Волонтерські проекти реалізовуються майже рік. Чи знають містяни про роботу южненських волонтерів? Чи долучаються до благодійницьких акцій? Що думають про волонтерство? З такими питаннями наша знімальна група звернулася до южненців. І я кожен місяць перераховую по 1000 гривень. Кожен місяць зі своєї пенсії я перераховую по 1000 гривень. Якщо то було, коли платили 6,5 тисяч, то була допомога, я отримала по дії. Я почти, що всі гроші перерахувала на волонтерство. Так що, а сестра моя, то вона і носки в'яже, і купляє, і все носить, і все. Ми дуже допомагаємо. Яку допомогу вони нам оказують, це дуже сильно чувствується, чесне слово. Я знаю, тому що я в СББ Лещенко 5, там Ілля є такий, він у нас председатель. Дуже велику роль, не Юрченко Ілля, вспомнив фамілію. Конечно, очень большую роль, потому что с 1 марта в строю, и особенно в то время по весне, когда
еще практически ничего не было. У нас, они нас, честно говоря, не спасли тогда. Так что, ну, волонтерская помощь мне описуемо очень сильно помогает. Не будь этого, нам было бы туго. Что наибольше потребно зараз в ЗСУ? Больше всего сейчас нужны приборы ночного видения, потому что я сам получил ранение во время ночного боя 6 или 7 часов. Это сейчас проблема номер один прицела, потому что орки, я был под Бахмутом, основная их задача, основная, они что делают, они в основном только по ночам лезут, потому что днем, когда поле зрения, вооружение позволяет их уничтожать, потом ночью, они как саранча, и это вот ночники, это номер один сейчас. Это я, ну, на собственной шкуре это все испытал. Чим? И грошима. Вот мне приходит на смс-ку, перечислить 25 там, гривен. Ну, я и перечисляю эти 25 гривен. Ну, тоді одягом, теплим одіялами, там, там печі роблять оці ж, це у нас буржуйки так називаємо. Сам прослужив почти 30 років в армії, так знаю, що таке в лагерях, коли вийдеш зимою, а буржуйку це затопили, тепло, і то, а що ж, а вони там, хлопці ж мерзнуть, холодно ж. От роблять і це печі, випічкою роблять. Багато роботи проводять волонтери. Ми вважаємо, що ці люди займають, ну, після ЗСУ наступне місто, місце, тому що без їх праці неможливо, мені навіть неможливо уявити, тому що ми з Херсону і ми знаємо, як волонтери допомагають. Допомагають всім, всім нужденним і всім, кому треба. І я не чула ще ні одного випадку, щоб волонтери відмовили. Тому дякую їм велике, дякую за їх працю. Ну, лично не знаємо, але бачили пару разів, що допомагають, там воду відвозять. Ну, це класно. Все, що можу сказати, вони правда молодці. Ну, це правильно. Якщо б я була совершеннолітня, я б теж пішла б волонтерство, чесно. Навіть якщо мені скоро має виповнитися 18, пойду волонтерити теж. Даже помогать нашей армии и все остальное. Очень правильно. Нам надо выстоять, потому что так жить нельзя. Поэтому молодцы ребята. И я очень приветствую активных людей. Звичайно, знаю. Мені дуже імпонує робота Ганни Сильвестрівни Запорізької. Це наша 92-річна волонтерка, яка не покидає військо з 2014 року. Я маю сказати, що з неї потрібно брати приклад. Ще знаю багато депутатів, які долучились до цієї благородної справи. І, звичайно ж, наша школа імені В'ячеслава Чорновола, вони, як завжди, молодці. У меня муж военный, мы тоже собираем и на автивки, и на все это. Так что люди должны помогать, военные нам. Благодаря ним мы сейчас живем тут.